шаришь. Когда шаришь про спорт. Розійшлися мировою 1-1. І зараз швидка відповідь від Royal Credit. 3-2. Сиворакша праворуч. І забувати! Читаю, це все Андрющенко. Перехоплює. Знаходить партнера. Семененко праворуч. Простріл. Семененко! Забиває. Забиває капітан Олексій Андрющенко. З передачі Антона Семененка на 6-й хвилині цієї зустрічі. Павел, гадаю, на підбиранні. Кидання вперед на Сиворакшу, 2-2, проходить передача, Гарков, а коли ж вуча? Скидка, удар від Гаркова. Нічим класний, прокидує собі на кіль, 2-1, не вирішить передача, 2-0. 2-0, забиває Мішель Савастру. Передачі Максима Калашника. Біля воріт Royal Credit виходять переможцем хлопці з Optech Team, але втрата, Сиворакша вперед, 1-1, і один м'яч відіграв. Один м'яч відіграв, пап, для Royal Credit. За 4,5 хвилини до завершення. Що по колективів? Грищенко б'є не точно. Грищенко буде виконувати. Простріли у ветне долю того поєдинку зараз. Гадай, пробиває, рикошет. Таки блокований удар, він намагається подивитися далі. А там є відповідь від Royal Credit, Сиворакша, 1-2 іде. Допомагаємо Гарков, але запізно, вже 2-3 від Royal Credit. Але пробиває Гарков і небезпечно пробиває Максим. Зіграв. В центрі поля, але зараз Гарков вмикається, відбирає біля чужих живоріт і забиває. Скориставшись помилкою захисників Optech Team, Максим Гарков вімкнувся біля чужих живоріт, м'яч відібрав і... Удар і забиває! Забиває третій м'яч Royal Credit. З передачі Дмитро Мурзаєва Радислав Сиворакша робить рахунок 3-2. Битий? Ні, не буде удару, швидка відповідь від Optech Team. Гарков перехоплює, 3-1, Сиворакша. Гарков поборожній. Максим Гарков робить рахунок 4-2 на 35-й хвилині зустрічі. Буде тут небезпеки, знову швидка відповідь від Royal Credit. Гарков праворуч, 5-й. Обігрує 1-1, знаходячись біля власних воріт, обігрує друга, а далі вже не виходить. Робиться все якісно. М'яч у голкіпера Optech Team, так кидає швидко вперед, Андрюшенко розвертається, б'є в голкіпер Royal Credit. Вже 4 секунди, ну і навряд чи. Покажу, що заб'є бодай один сьогодні Optech Team. Лунає зараз ось свисток, 4-2 перемагає Royal Credit. Шаришь. Когда шаришь про спорт.